саме головне найближчий час поставити гарні протези. Це другий день, як Дмитро прийшов до тями після важкого поранення, яке отримав на Донецькому напрямку. Хлопець каже, у війську служив оператором дронів, тож росіяни часто влаштовували на них полювання. На нашому напрямку тоді в той день обстріли не вчухали, але от саме по нашій локації вони, видно, що довго намагалися нас знайти. Працювали по ворожим позиціям. Ворог почистив, які ми працюємо, працював по нам. Тоді 23-річного хлопця та його побратимів накрила ворожа артилерія. Дмитро ділиться, вогонь застав їх якраз, коли вони вже змінювали позицію. Хлопці спрацювали дуже добре, відразу викликали евакуацію. Прилад під наш під'їхав, нас забрав, сразу погрузив. Боєць ділиться, коли зрозумів, що ноги повністю роздробило і їх врятувати не вдасться, не хвилювався. Бо, каже, за 4 роки на війні бачив ситуації гірше. Було розуміння ще, в принципі, в машині евакуації, що якби кінцівки не врятуєш, але це не критично. Ставляться протези, це все лікується, в принципі, нормально можна жити. Та, ну, типу, це війна, нічого. Поживий, так добре. У стаб-пункті Дмитру провели ампутацію. Саме тоді він втратив свідомість вперше. Прийшов до тями кілька днів тому вже у Дніпрі. Тут лікарі зібрали руку хлопця по кісточках і провели не одну операцію. Тут оперували руку, поставили апарат, рука роздроблена на частинки. Там, якщо подивитись всі кісточки, таке враження, що їх порубали топором. Медики кажуть, попереду у Дмитра реабілітація щонайменше 3 місяці, а тоді хлопця готуватимуть до протезування. Сам захисник налаштований позитивно і вже чекає на зустріч із коханою дружиною Іванною. Та ділиться, нині найбільше хочеться додому поїхати. Так, відпочити. Та й все. А там далі поставимо на протези, треба бігати. Каріна Зейналова, Руслан Герасименко. Open News, телеканал «Відкритий».